Включено. А. Зазозулю співайте. Летіла зозуля яром долиною та сіла кувати на мого і калигині та сіла. Дная мати вона виражала синочка в солдати вона. Іди, не берегися через два годочки на третій, вернися через два годочки на третій. Минає годочок, минає вже другий на третій годочок. Іде мій синочок на третій. А ти чого не співаєш? Я слухаю. Вже все? Да. Ну, все, вже кончено.